Здравствуйте, меня зовут Светлана. Я приехала из медового, черишневого города Мелитополя. Приехала сюда, в Тухлю, в Славск, с одним чемоданом. Уезжаю с чистым карпатским воздухом, с новыми друзьями, впечатлениями, эмоциями, новыми знаниями, новыми вершинами, которые мне еще предстоит преодолеть. Я очень благодарна руководителям данного мероприятия, а именно Александру и Иночке, Юле, Зое, которые организовали нам и экскурсии, и отдых, и игры, и работу, и бассейн, и акваэробику, и зарядку. Ну, за 3 дня я, наверное, свершила то, что я бы, наверное, сделала за год. Я только могу вам низко поклониться. Спасибо вам большое. Дуже імпонує формат, в якому ми працюємо. Перш за все тому, що він дає можливість створити особистий ресурс, розвинути його, збагатити. Він дає можливість поспілкуватися із однодумцями, колегами, людьми інших поглядів, іншого досвіду. Це також збагачує. І беззаперечно цей формат дозволяє спілкуватися із лідерами змін в Україні, зокрема, я надзвичайно вдячна головному спікеру цього заходу Тамарі Сухенко, оскільки це компетентність найвищого рівня. І всім цим я збагачена за ці декілька днів. Дійсно, Юля говорила правду, що пройде час, і вам здасться, що ви тут вже давно. Настільки занурення глибоке в цей процес взаємодії, творчості, задоволення, радість і бажання ще раз зануритися в цю атмосферу. Дякую. Пані Галина Гардина із Львова. Враження надзвичайні, надзвичайні враження. По-перше, прекрасні інструктори, вчителі з усієї України і настільки досвідчені, з таким багажем знань. Я звідси заберу дуже багато позитиву і досвіду для цієї праці. Я дуже дякую. Я дуже вражена. Я тепер точно знаю, що світ не просто сказано, що широкий, але він дуже широкий. І ви відкриваєте світ просто до сліз. Я вас люблю. Я приїду ще. Я перший раз приймаю участь вот в такому мероприятии масштабном. Я просто в восторге, в диком. Мне очень все понравилось. Учителям, наверное, ну, нужно вот выезжать вот так вот и пробовать себя в роли учеников, и в роли учителей. Ну, это супер. Вот как бы вот то, что мы делали, где мы были. Вот огромное спасибо организаторам. И, ну, как бы все понравилось, и все буду использовать в работе. И приеду, и обязательно проведу такое же, ну, не такое же, но расскажу всем, что я здесь узнала. Забыла представиться. Я из города Теплодар Одесской области. Зовут меня Наталья, фамилия моя Грищук. Як сказала Тамара Сухенко, ми зараз вже були в епоху змін. І як, на жаль, цього в сучасних школах дуже мало можливостей для того, щоб розвиватися. І саме такі от заходи тут дають можливість людині хотіти реально працювати, втілювати щось нове в життя. І найголовніше, що це поштовх до творчої діяльності. Три слова. Обалденно, класно, хочу ще. Можна так? Дуже гарно, дуже все подобається, дуже задоволення, очікування і сподівання. Всі збулися і навіть перевершили наші сподівання. Дуже вдячні організатору вчительської Тухлі, особисто Юлії. І бажаємо їй крепкого здоров'я, натхнення і творчих успіхів. І подальше так само робити таку саму організацію для вчителів. Хочу побажати організаторам цього заходу, щоб наступного року тут побувала Лілія Гриневич. І ось ті всі сумніви про те, роздуми, як зробити так, щоб вчитель отримав якісну освіту, відпали б. Тому що саме тут отримуєш той досвід не чужі ідеї, а саме вчишся. І от і те, що ти отримав тут, це потім породить нові ідеї, які будуть надихати і далі спонукати до дії вчителя. Подякувати організаторам цього свята, а воно дійсно свято, за креатив, за ті моменти, які варті для життя,
Я хочу подякувати Юлії і Олександру за те, що організували нас, за те, що ми побували в такому чудовому місці, з такими краєвидами, і набралися всього нового креативу для того, щоб можна було далі в своєму житті робити те, що ми робимо, тобто змінювати себе, змінювати. Доброго дня, я Ольга Цуркан з міста Києва, НВК номер 30 канат. Відтухлі я в захопленні, вражень позитивних море, море нових друзів, море нових ідей. І все це дала мені Тухля. І ще не останній раз я приїжджаю, це точно. Приїжджайте і ви. Отак от говорить, хорошо, я скажу, дивіться. Вся справа в тому, що ви самі розумієте, що я тітенька вже досить таки вчителька відома і досвідчена, і багато в мене років стажу. І що стосується методики, я вже зрозуміла, що цю методику я знаю досить багато і можу навчитися. Тому я реально приїхала з двох таких причин. Зрозуміти мотивацію, от як змотивувати дітей, це перше, що я хочу зрозуміти. І друге, це філософія освіти. Тобто ми чогось як вчителі, ми щось хочемо навчити всіх. І навчити так, от так р'яно і красиво. Да? І я з деяких пір розумію, що філософія освіти, вона зовсім інша. Що треба вчити, кожна дитина має сама знати, як вчити. Ну, не знати, а в принципі кожна дитина має сама захотіти вчитися. І от ця філософія освіти, тут вона в мене якраз десь склалася. От ви допомогли мені її саме оце зрозуміти своїми вправами. Так що за це дуже вдячна. Добрий день. Меня зовут Тамара Николаевна Лысякова. Я учитель русского языка и зарубежной литературы школы номер 99 города Кривого Рога Днепропетровской области. О Тухле услышала полгода назад. Жаль, что в прошлом году не попала на такую интересную программу инновационных идей и новых форм работы. В этом году мне очень приятно работать с молодой командой под руководством Александра и Юлии Матвиенко. Я хочу сказать, что организация превосходная. Место, где мы встретились, дает нам заряд бодрости, энергии, силы, вдохновения. Карпаты вдохновляют на позитив и на творчество. Спасибо команде.